2 серпня, п'ятниця на календарі. Саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Гігієнічні набори для поранених захисників, підтримка військових. Статистика та причини загорянь, ситуація у краї. Зростання чисельності хижих тварин, збереження популяції. Національний банк України очікує поступове зростання тарифів на комунальні послуги впродовж наступних років. Очікується, що вже у 2025 році почнеться приведення платіжок до економічно обґрунтованих рівнів. Про це йдеться в інфляційному звіті Національного банку України. Так, впродовж наступних років можуть зрости ціни на газ, опалення та постачання гарячої води. Основними причинами підвищення тарифів є складна ситуація в українській енергосистемі через російські атаки та дефіцит бюджету. У НБУ прогнозують, що відтермінування рішень про підвищення цін на комунальні послуги може призвести до зниження рівня інфляції і водночас до погіршення фінансового становища енергокомпаній. Це фінансові зобов'язання, які фактично створюють додатковий дефіцит, але не проходять через стандартний бюджетний процес квазіфіскальний дисбаланс. Аналітики Нацбанку стверджують, що відтягування рішення про підвищення комуналки посилить ризики нестабільності на енергоринку, погіршить інвестиційний потенціал галузі та, по суті, є неминучим. Зазначимо, що після початку повномасштабної війни в Україні уряд запровадив мораторій на примусове стягнення та відключення від мереж боржників з комуналки. А втім, у 2024 році цей мораторій скасували. Нині обмеження діють лише в тому разі, якщо будинок споживача зазнав пошкодження внаслідок бойових дій. У серпні 2024 року частина військовозобов'язаних в Україні може втратити право на відстрочку від мобілізації. Отож, право на відстрочку від мобілізації втратять військовозобов'язані чоловіки, якщо установа чи підприємство, де вони працюють, завершила і не поновила для них бронювання. Якщо громадянин звільнився, то керівництво підприємства подає документи до ТЦК і бронь анулюється. У разі завершення підприємством виконання мобілізаційного замовлення. Тобто, після того, як визнане критично важливим підприємство виконало замовлення, за договором військовозобов'язаному можуть анулювати статус і відповідно відстрочку для працівників, якщо підприємство завершило виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб ЗСУ, якщо орган влади підприємство чи установу ліквідували, якщо військовозобов'язаний має відстрочку від мобілізації чи виключений з військового обліку за станом здоров'я, то у його військово-облікових документах мають бути документи, що це підтверджують. Крім того, не матимуть права на відстрочку від мобілізації у серпні такі категорії військовозобов'язаних: студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі, та ті, хто здобуває другу, третю вищу освіту, якщо рівень освіти такий самий чи нижчий за раніше здобутий. Багатодітні чоловіки, які мають заборгованість з аліментів загальною сумою більш ніж 3 місячні платежі, але у разі погашення відстрочку можливо оформити. Особи, які доглядають за дружиною, чоловіком з інвалідністю третьої групи, за деякими винятками. Деякі чоловіки, які доглядають за особами з інвалідністю першої та другої групи. Особи, які мають статус обмежено придатний, якщо ВЛК визнає чоловіка придатним. Неповнорідні брати загиблих на війні військових. Чоловіки, які під час повторної медкомісії визнані здоровими. Питання безпеки стає дедалі актуальнішим в Україні. Закарпаття тут не виключення. Майже на третину збільшилася численність регіону завдяки переїзду ВПО через війну. Зі зростанням злочинності та потенційних небезпек прості люди та й підприємці шукають нові способи досягнення безпеки та захисту. Один з дієвих – тривожна кнопка. Послугу пропонують у краї не тільки приватні фірми, а й державна поліція охорони. Як все працює, бачила Ірина Ковальчук. Турбуєтеся про дитину чи стареньких? Тривожна кнопка у поміч. Маленький пристрій у сумці за потреби зробить велику справу, врятує життя. Варто нажати кнопку, одразу сигнал поступить на пульт поліції охорони. Брама 7, брама 6, прийміть спрацювання. Мобільна тривожна кнопка, перехрестя вулиць Капушанська, проспект Свободи. Замовник Іванов. Інформація у вас на планшеті. Прийняли спрацювання? Да. Плюс. У межах 5 хвилин на території Ужгорода наряд приїде за вказаною локацією. Варто додати, поліція охорони забезпечує цілодобове обслуговування по всій території України. Де б ви не перебували, вас не залишать в біді. Обов'язково приїдуть на виклик місцеві поліцейські. Управління поліції охорони використовує можливості спостереження по всій території України. Лише одна єдина охоронна структура, яка забезпечує реагування нарядів поліції по всій території України. Тобто це не говорить лише про місто Ужгород
в цілому. Де б ви не були, натиснули кнопку, визначають ваш координат, ваше місцезнаходження, повідомляється відповідний територіальний орган підрозділу поліції охорони і виїжджає наряд для визначення причин натиснення цієї кнопки. Кнопки у кількох варіантах. Зручні, можна покласти в кишеню, гаманець, сумку. Фахівці бачитимуть усі переміщення її власника з геоданими локацій. До прикладу, маршрут дитини – дім, школа, дім, гурток, знов дім. Якщо малеча покидає його межі, спрацює сигнал SOS. Інформацію зразу передадуть батькам. Це мобільні тривожні кнопки з GPS, можливістю GPS-навігації, тобто з визначенням місця знаходження особи, яка їх використовує. Для чого вони потрібні? У разі різних ситуацій, які виникають у людини, це може людині або погано стало, і вона не може викликати на допомогу, або на неї якісь здійснені злочинні посягання, натиснувши тривожну кнопку, виїжджає на місце спрацювання цієї кнопки мобільної тривожної, виїжджає наряд. Тривожна кнопка може додатково програмуватися трьома номерами для здійснення дзвінків. Працює як телефон з гучним динаміком. Щоправда, пристрій треба заряджати. Залежно від виду, тримає від 14 до 24 годин. Також є варіант скачати додаток на iPhone, який виконуватиме ту саму функцію у разі небезпеки. Дана послуга буде корисною для батьків, які піклуються про своїх дітей, а також для людей, в яких є порушення пам'яті. Ви можете скористатися цією послугою, безпосередньо звернувшись до нас в управління поліції охорони або зателефонувавши на короткий безкоштовний номер 9899. Ми підключимо до вас до цієї послуги, оформимо офіційний договір і ви можете користуватися на постійній основі. Як дві пачки цигарок, приблизно така вартість безпеки в місяць. Залежить від вибору системи та особливостей спостереження фахівців поліції охорони. Як то кажуть, спокій за найрідніших не за всі гроші і раптом що? Життя в надійних руках. За результатами репатріаційних заходів в Україну вдалося повернути тіла 250 полеглих захисників. Зокрема, на рідну землю вдалося повернути тіла загиблих воїнів з Луганського, Бахмутського, Мар'їнського, Авдіївського, Херсонського та Запорізького напрямків, а також з Маріуполя, Горлівки та з моргів на території РФ. Передача тіл загиблих військових здійснюється відповідно до норм Женевських конвенцій. Репатрійовані тіла та останки військових будуть перевезені до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих, після чого тіла передадуть рідним для гідного поховання. У Туреччині на воду спустили багатоцільовий корабель класу корвет «Гетьман Іван Виговський», який будують на замовлення України. У церемонії спуску бойового корабля взяли участь перша леді України Олена Зеленська, яка розбила об корпус будованого для України корабля пляшку шампанського. Міністр оборони України Рустем Умєров та командувач ВМС – віце-адмірал Олексій Неїж-Папа. Народний депутат України, герой України Мустафа Джемільєв – керівництво компанії, яка реалізує цей проєкт. Корвети «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувалися у Туреччині, оснащені найсучаснішим озброєнням і стануть вагомим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України, заявив міністр оборони Рустем Умєров. Командувач ВМС Олексій Неїж-Папа наголосив, що Україна сьогодні бореться з загарбниками не лише за власну свободу, за звільнення від загарбників українських земель і вод, а й за безпеку у всьому регіоні, в тому числі в акваторії Чорного моря. Чергову партію гуманітарної допомоги передали благодійники міській лікарні в Ужгороді. Цього разу гігієнічні набори для потреб військових, які тут лікуються, зібрали артисти на благодійних концертах. Починаючи з цієї весни, подорожували з концертною програмою «З добром у серці» містами Закарпаття і виступали за донати, залучали місцеві таланти та благодійників громад краю. Виручені кошти передавали волонтерам, а зараз відгукнулися на запит лікарів. Захисники потребують гігієнічних засобів. Що вдалося передати їм, бачила Ірина Ковальчук. Гігієнічні набори для поранених захисників, які лікуються у міській лікарні Ужгорода на БАМі, передали благодійники. В один набор входить гель, шампунь для душа, зубна паста та щітка, дуже потрібний військовим пінка для бриття. Також туди входять вологі серветки дитячі, мило та бритвенні станки джилети. Придбали понад 60 десятків таких наборів артисти. Кошти зібрали на благодійних концертах. Саме повернулися з туру закарпатськими містами, де виступали із концертною програмою «З добром у серці». Активна тут і молодь краю.
Ми шануємо кожного героя і героїню, які пліч-о-пліч борються за кордони нашої країни. І ми, як культурна молодь, по максимуму намагаємося допомагати всіма силами, хто як може. Тому на даному етапі ми допомагаємо своїм співом, тим самим допомагаючи збирати кошти на потреби наших військових, нашої країни, наближаючи тим самим перемогу. І наші концерти з добром серці не залишають нікого байдужими. Ми щиро вдячні за допомогу і підтримку кожному. Стартували з добром у серці з березня 2024 року з Ужгорода. Далі благодійні концерти організували у майже всіх великих містах краю. Залучали й місцеві таланти та волонтерів. Великою командою людей, які були залучені в благодійні концерти, які ми започаткували з початком весни, заходи, концерти, в яких брали участь багато артистів, як місцеві ми з радістю залучали і тієї територіальної громади талановиту молодь, в якій ми організовували концерт «Захід», і також, звичайно, що сталі друзі, колеги по сцені, це Юрій Лисьо, який теж зіграв велику роль. Вдячний кожному глядачеві, який завітав, і такою маленькою частинкою так кожен від себе допоміг власне тому, що відбувається вже сьогодні. Благодійний концертний тур мав на меті зібрати донати на підтримку ЗСУ, каже Маріанна Сухолова. Так наближаємо перемогу на своєму культурному фронті. Збирали зазвичай кошти і передавали волонтерам. А зараз відгукнулися на запит медиків і придбали гігієну для поранених. Лікування складне, бо це практично завершальні етапи лікування перед реабілітацією. Стараємося забезпечити лікуванням, медикаментами, харчуванням, всім необхідним, але речі особистого вжитку, гігієнічні речі, гігієни і так далі, є в них потреба, і ми, звичайно, що вдячні будь-якій вашій благодійній допомозі. Все-таки це військові, які нас захищають, які постраждали за нас. Олег Голуб резюмує, потреба у одязі, зокрема спортивних костюмах для прогулянки, речах особистого вжитку, гігієнічних наборах, актуальна завжди. Тож раді будуть будь-якій допомозі небайдужих. За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури жителі Урахівщини повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон з корисливих мотивів. Встановлено, що закарпатець був серед учасників незаконної схеми і планував заробляти кошти на громадянах призовного віку, що мали намір втекти з України. Для них організовували трансфер до прикордонних населених пунктів і надавали поради щодо подальшого руху. Правоохоронці затримали фігуранта на околицях села Лух Рахівського району, що на кордоні з Румунією. Саме звідти мав розпочинатися маршрут незаконного переправлення одного громадянина. Останній встиг сплатити 3,5 тисячі доларів США за таку мандрівку, з яких 2 тисячі доларів США безпосередньо підозрюваному. Вживаються заходи для встановлення і притягнення до відповідальності усіх учасників схеми протиправної діяльності. Рахівський районний суд Закарпатської області визнав місцеву мешканку винною у неналежному виконанні батьківських обов'язків, бо її 15-річний син незаконно переправляв ухилянців за кордон. Покарати хлопця суд не міг, бо він є неповнолітнім, а його матері доведеться сплатити 1700 гривень штрафу, як вказано в постанові, яку оприлюднили у судовому реєстрі у липні 2024 року. Близько 3-ї години 19 травня неповнолітнього сина Руслана Тимчук затримали за сприяння у незаконному переправленні чоловіків призовного віку за кордон. Оскільки 15-річний хлопець є неповнолітнім, на його матір поліція склала протокол про неналежне виконання батьківських обов'язків, бо вона ухилялась від обов'язків щодо забезпечення необхідних умов виховання свого сина. На засідання суду матір підлітка не прийшла та не подала письмових заяв чи клопотань. Справу розглянула суддя Олена Попова, яка визнала Закарпатку винною у неналежному виконанні батьківських обов'язків, призначивши покарання 1700 гривень штрафу. Також вона має сплатити 605 гривень судового збору. Постанову ще можна оскаржити. Все частіше у новинах з'являється інформація про зростання чисельності хижих звірів на Закарпатті. Єгерські угіддя на околицях Мукачева не виключення. Мисливські товариства б'ють на сполох, адже хижаки почали неконтрольовано розмножуватися, заходити у села та винищувати фауну травоїдних тварин. Ще одна загроза – сказ. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Полювання на території України під забороною вже майже 3 роки. За цей час популяція хижих звірів зросла у рази. На околицях Мукачівських угідь особливе занепокоєння викликає чисельність лисиць. Також з'явилися зграї шакалів, які раніше ніколи не входили до ареалу проживання Закарпатського краю. На нашій території от за останній період, за 2 роки з лишнім, відколи нема полювання у зв'язку з війною, дуже зросло поголів'я хижого звіра, то такого, як лисиця в основному. Лисиці може у разів у 10 перевищує норму. Вовка в нас немає, буває десь 1-2 пройдуть нашою територією, але вони не базуються у нас на території. І з'явився у нас шакал, якого ніколи раніше не було, от останні пару років він у нас з'явився. Неабияке занепокоєння викликає те, що лисиці заходять у села. Адже окрім нищення худоби і свійських птахів, ці руді хижаки являються основними переносниками сказу у дикій природі. Лисиці є сказні. Був у нас відстріл лисиці на передодні Нового року, 24-го. Нам дозволили, було щось до 10 виходів ми мали. Ми відстріляли дуже багато лисиці. 15 лисиць ми здали на аналіз. Результати аналізу нам не повідомили, але чутки ходять, що сказна лисиця в нас була. Підтверджує інформацію щодо наявності сказних тварин і представник ветеринарної медицини Мукачівського міського управління. Наша зона є в дикій природі розповсюдником сказу. Є, трапляються випадки. Пан Василь каже, що роботи по запобіганню сказу проводяться беззупинно. Наразі активно діє державна програма вакцинації хижаків від цієї хвороби. Проводиться пероральна вакцинація. Тобто раніше пероральна вакцинація проводилася з літаків, розкидувалося, на даний час літаки не літають, заборонено літати, але вакцинація і надалі проводиться. Тобто у всіх районах, всіх місцях, де були підозріння на сказ, де виявляли, де був підтверджений випадки захворювання на сказ минулі роки, в цей рік або поза минулий, проводять пероральну вакцинацію наші лікарі разом з мисливцями, з якерською службою. Це все фіксується, фото-відеофіксація, як розкладається. При виявленні сказних тварин діють жорсткі безпекові протоколи, тож влада робить усе можливе, аби випадків захворюваності цією недугою серед людей не фіксувалися. Меморандум про співпрацю між Харківською міськрадою та Закарпатською ОВА підписали Ігор Терехов і Віктор Микита. Про це повідомили в міськраді. Співпраця передбачає створення оздоровчо-розважального комплексу для дітей із Харкова в Міжгір'ї Закарпатської області. Наші діти дуже рано подорослішали, бо життя під постійними обстрілами та ракетними атаками, атаками безпілотників має свої наслідки. І вони заслуговують на відпочинок у безпечному середовищі, як і всі інші українські діти, зазначив мер Харкова. Під час відрядження до Закарпатської області Ігор Терехов також відвідав соціально-реабілітаційний центр для дітей, які постраждали від війни та позбавлені батьківського піклування з різних куточків України, зокрема із Харківського регіону. 2 серпня до служби порятунку надійшла інформація про пожежу на підприємстві з виготовлення деревного вугілля, що в Сваляві. Загорілися відходи в вагонетці під металевим навісом. Працівники, які помітили вогонь, одразу ж зателефонували за номером 101. За викликом на місце події прибули бійці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вже о 2:50 їм вдалося локалізувати загорання, а о 3:42 повністю його ліквідувати. Полум'я знищило 3 кубометри дерев'яних відходів і пошкодило частину металевого навісу. При цьому воно не встигло перекинутися на інші споруди на території підприємства. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. У селі Великі Геївці, що на Ужгородщині, через запалений сірник спалахнула пожежа в житловому будинку. Пізніше, зі слів господаря, стало відомо, що перед виникненням пожежі він запалив спіраль від комах. Невдовзі після цього в кімнаті здійнялося полум'я. Вибігши на подвір'я, чоловік одразу зателефонував до рятувальників та чекав їх на вулиці. Першою за зазначеною адресою прибула місцева пожежна команда села Малі Геївці. Та менше ніж за півгодини загасила вогонь на площі 25 квадратних метрів. Ще до прибуття додаткових сил з Ужгорода та села Велика Добронь.
Пожежі – небезпечне явище, яке протягом різних сезонів провокують різні фактори. Статистика побутових пожеж у Хустському районі протягом першого півріччя 2024 року зросла на 11% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про причини загорянь та уникнення небезпечних наслідків дізнавалися наші журналісти. Пожежі – небезпечне явище, яке в залежності від сезону провокують різні фактори. Статистика пожеж у Хустському районі протягом першого півріччя 2024 року зросла на 11% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, каже Руслан Світлик. На протязі 2024 року, тобто за перше його півріччя, сталося 108 пожеж. На них загинуло троє осіб і двоє було травмовано. Якщо взяти аналогічну статистику за перше півріччя 2023 року, то в тому році було 97 пожеж, було двоє загиблих і травмованих взагалі не було. Тобто на 11% все-таки пожежі збільшилися. Найчастіша причина загорянь – необережне поводження з вогнем у побуті, наголошують фахівці. Інша вагома причина – це несправність електрообладнання, електроустановок. Чи то вдома, чи то на якихось підприємствах, тому що бувають різні випадки. І ще одне із таких причин – це несправність пічного опалення, це особливо стосується зимового періоду. Тоді так само маємо дуже велику кількість викликів на займання печей, займання саморобних якихось обігрівальних пристроїв, чи то електричних, чи то на твердому паливі. Рятувальники закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки. По-перше, кожна людина сама повинна розуміти, що вогонь – це і друг, і ворог. Тому що контрольоване горіння, коли людина розкладує багаття для того, щоб приготувати собі їсти – це одне. А коли облаштовують печі і не мають відповідного якогось оснащення, щоб їх обслужити, тобто не дотримуються вимог з правил пожежної безпеки, тобто відкриті там дверці, не ставлять металічні якісь коврики, то відповідно стаються часті займання. З метою запобігання загорянь у краї представники ДСНС проводять просвітницьку роботу серед населення. Звичайно, проводимо і просвітницьку роботу з відпрацюванням різних населених пунктів Хустського району, територіальних громад. Інспектори постійно відвідують населені пункти, проводять вручення листівок, бесіду з місцевим населенням, бесіди з головами ТГ. Плюс ведуть бесіди постійно за заборону спалення сухостою, сухих трав, чагарників, тому що це передбачає адміністративне покарання. Інколи звичайна легковажність та необережність призводять до летальних наслідків. Тож будьте обережні, дотримуйтеся правил пожежної безпеки та бережіть себе і своє майно. В продовження випуску п'ятниці 2 серпня говоримо про таке. Співробітники СБУ на Закарпатті викрили групу ділків, які займалися виготовленням та збутом оптових партій амфетаміну в різні регіони України. За наявними даними, ділки планували продавати наркотики у прифронтові регіони нашої країни. За даними слідства, організували наркобізнес мешканці Мукачівського району. Розподіливши між собою обов'язки, ділки виготовляли товар за власною рецептурою, напрацьовували клієнтську базу та збували товар оптом та в роздріб під замовлення. Підпільний бізнес зловмисники облаштували в складському приміщенні одного з населених пунктів Мукачівського району. Товар пересилали однією з мереж експрес-доставок під виглядом побутових речей. Правоохоронці задокументували факт збуту ділками 1,8 кілограмів амфетаміну, вартість якого за ціною чорного ринку становить майже 1,5 мільйона гривень. Правоохоронці затримали організатора наркобізнесу та його спільників. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Зловмисників взято під варту без можливості внесення застави. В Ужгороді продовжують поточні ремонти вулиць та внутрішньоквартальних проїздів, за інформацією Департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради. Днями відновлено дорожнє асфальтобетонне покриття на вулицях Івана Айвазовського, Франтішека Тихого та Михайла Грушевського. Також відновили дорожнє покриття внутрішньоквартальних проїздів на вулиці Степана Руданського 3-5, тривають роботи на вулиці Високій 10.
Стартував продаж квитків на перший в історії «Укрзалізниці» дитячий купейний вагон, який курсуватиме в складі поїзда номер 1516 «Харків-Ясіня» з 8 серпня. Вагон оснащений таким чином, щоб найменшим пасажирам та їхнім батькам було комфортно, безпечно та цікаво в дорозі. Дитячий вагон був спроєктований за ініціативи «Укрзалізниці» у колаборації з дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» та за фінансової підтримки уряду Бельгії. Роботи з модернізації цього вагона тривали близько півроку. Вагон отримав низку сучасних рішень, які зроблять подорож батьків із дітьми більш комфортною. Від дитячих манежів до сповивальних столиків у вбиральні. Квитки на цей вагон доступні для придбання виключно через мобільний додаток «Укрзалізниці». Вартість квитка аналогічна вартості купейних квитків аналогічного ж класу в тому ж. Вагон має маркування дитячий у застосунку, щоб батьки, які подорожують з маленькими дітьми, могли обрати поїздку саме в цьому вагоні. Нагадуємо, що діти до 5 років включно подорожують поїздами «Укрзалізниці» безкоштовно і не потребують окремого квитка. На Закарпатті продовжує жити, незважаючи на війну. Нині наш регіон доступний за цінами та має безліч місць для літнього відпочинку, де лікують і тіло, і душу. Як цього літа почуває себе туристична галузь Закарпаття та чи мандрують мукачівці на відпочинок за кордон, дивіться в сюжеті. Сезон відпусток у розпалі, тож Закарпаття не втомлюється приймати туристів зі всіх куточків України та світу. Місцеві туроператори, що організовують екскурсії, кажуть, потік мандрівників цього року значно збільшився. Збільшився поток туристів, але він переформатувався. Якщо раніше ми дуже багато приймали в Закарпатті великих груп, то зараз ми приймаємо сім'ї в основному. І стараємось зробити для сімей як можна дешевший відпочинок. Мається на увазі, групуємо їх в групи на екскурсії, на збірні екскурсії. От поток туристів явно збільшився. За сезон, напевно, від 3 до 5 тисяч тільки ми обслуговуємо туристів. Мукачівці віддають перевагу закордонному відпочинку. Високою популярністю користуються автобусні тури до країн Європи. Ціни на них у порівнянні з минулим роком майже не змінилися. А от визнану Туреччину цього сезону майже не обирають. Задорого. Кількість туристів порівняно з минулим роком суттєво зросла, більше почало їхати туристів. Напевно, що перші роки люди дуже сильно переживали, то цього року мами з діточками активно почали їздити на море, оздоровлюватися. Багато людей подорожує автобусом, це Болгарія, Хорватія, Чорногорія, Албанія може бути автобусом. Якщо виліти з Угорщини або Словаччини, це може бути Туреччина, Кіпр, Крит, Єгипет. Це найпопулярніші напрямки цього літа. Туреччина вартості суттєво зросла, Болгарія, Чорногорія майже такі самі ціни, як були минулого року, Єгипет, можна сказати, подешевшов. Відпочивати треба обов'язково, впевнена Лідія, жителька Мукачева. У цьому році вона обрала мандрівку до сонячної Іспанії. Ми тільки приїхали з Іспанії, ми відпочивали в Лорет-де-Ма, було дуже класно, море. Сонце, пісочок. Не стільки пісочок, трошки камінчики були, але було дуже гарно. Дуже гарно, одну недільку. Я рахую, що треба відпочивати. В такий час зараз людям самим треба дбати про своє гарний настрій, про щось думати, про щось добре, про щось позитивне, бо негатив притягує негатив. Місцеві жителі, які з певних причин не можуть вирушити за кордон, планують насолоджуватися мандрами по Закарпаттю. Карпатські верховини – ідеальне місце для перезавантаження, говорить Емілія, мешканка Мукачева. Я зараз знаходжуся в декретній відпустці. Можливо, поїду в гори, в Міжгір'я, на Верховину, до своїх батьків трохи відпочити. У нас красиво, красиві гори. Цьогорічний туристичний сезон показав, українці готові подорожувати і під час повномасштабної війни. Закарпаття незмінно обирають для сімейного відпочинку, а от за кордон мандрують виключно мами з дітками. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю всім добра та безпеки. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Бувайте!